Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. Служба безпеки України запобігла теракту у центрі Рівного. Оперативники затримали російського агента, який намагався підірвати саморобну бомбу біля кав'ярні у Центральному парку. Завербований ворогом житель Житомира спеціально приїхав до міста та орендував квартиру, де й виготовив вибухівку. Пристрій він замаскував у каструлі та наповнив її гайками для підсилення ураження, а детонувати бомба мала від телефонного дзвінка. Аби не привертати увагу на місце злочину, чоловік прямував у військовій формі. СБУ затримали фігуранта на гарячому під час закладання вибухівки. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Рівному нетверезий водій спричинив аварію на вулиці В'ячеслава Чорновола. 30-річний керманич «Фольксвагена» не дотримався дистанції та врізався у «Рено», що рухався попереду. Внаслідок зіткнення автівки отримали механічні пошкодження. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Під час спілкування з винуватцем ДТП патрульні помітили у нього ознаки сп'яніння. Прилад Драгер показав 1,78 проміле алкоголю у крові, що майже у 9 разів перевищує норму. На чоловіка склали адмінматеріали за порушення правил дорожнього руху та керування у стані сп'яніння. У Старокостянтинові поліцейські затримали наркоторговця, який продавав канабіс та психотропи. Гроші за товар 26-річний місцевий житель отримував готівкою. Правоохоронці зафіксували декілька фактів збуту, а під час обшуку вдома у чоловіка знайшли пакунки з речовинами, схожими на наркотики. Усе вилучене направили на експертизу. Фігуранту вже оголосили підозру. Наразі він перебуває під вартою. За торгівлю наркотиками затриманому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Шепетівці матір та доньку засудили до 6 років тюрми за серію крадіжок. Упродовж 8 місяців жінки проникали до приватних будинків, поки господарів не було вдома. Вони підбирали ключі до помешкань та виносили звідти гроші та золоті прикраси. Загалом слідчі задокументували 7 таких епізодів. Загальна сума збитків перевищує 1 мільйон гривень. Викрили крадійок у серпні минулого року під час того, як до поліції звернулася 75-річна мешканка Шепетівки. Тоді правоохоронці затримали фігуранток і вилучили з їхнього авто викрадені цінності – набір ключів та рукавички. Окрім тюремного терміну, суд зобов'язав засуджених виплатити потерпілим понад 800 тисяч гривень майнової та моральної шкоди. На базі Національного університету водного господарства у Рівному готуватимуть фахівців із безбар'єрності. Відповідний меморандум про співпрацю підписали обласна адміністрація та керівництво вишу. Спільний проєкт «Рух без бар'єрів» передбачає навчання архітекторів та будівельників за спеціальною програмою. Після підвищення кваліфікації вони отримують сертифікати та допомагатимуть громадам області перевіряти інфраструктуру на доступність. Нагадаю, що питання безбар'єрного простору стало критичним через війну. У містах та селах зараз зростає кількість ветеранів та цивільних із пораненнями, які потребують зручного планування вулиць та будівель. Хмельницька атомна електростанція залишається основним наповнювачем бюджету Нетішина. За повідомленням підприємства, щомісячні податкові відрахування станції спрямовують на утримання міської інфраструктури та соціальних закладів. Окрім того, комунальне господарство АЕС продовжує забезпечувати місто теплом та водопостачанням. Також на балансі станції залишаються спортивні об'єкти, якими користуються вихованці місцевої спортшколи. Наразі на ХЕС працюють над оновленням залів та створенням доступних умов для реабілітації ветеранів. І радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Ви на правильній хвилі.